Дорогі наші українки, які мешкають у Стокгольмі, господині, я все частіше бачу по групах, більше у Фейсбуці, що ви на гроші, які дає Швеція на цю допомогу, не можете купити собі своїм дітям достойну їжу. Я дуже багато знімаю роликів, викладаю на своєму YouTube-каналі, викладаю на своєму TikTok-і. Для того, щоб вам допомогти, як і де, за скільки купувати, щоб мати можливість купувати червону рибку, м'ясо, масло солодковершкове та інше-інше. Не обмежувати своїх дітей у фруктах і всяких необхідних стравах. Розумієте? Дивіться, будь ласка. Я публікую свої відео переважно на російській мові, тому що не тому, що я їх публікую для росіян, а тому, що мені так легше. Я з дитинства, з малку розмовляю російською мовою. Я виросла в Одесі, розумієте, там всі, майже всі розмовляють російською мовою. Але я публікую цю інформацію переважно для українців, для своїх, для того, щоб їм допомогти, для того, щоб вам було легше, для того, щоб ви на ці гроші могли достойно купити нормальну їжу. І зараз я в черговий раз прийшла до цього магазину і зніму для вас спеціальний ролик, в якому я покажу, які ціни і що, де і як купувати. Дивіться ці ролики. Це для вашої підтримки, розумієте? Пересилайте ці ролики. Цю інформацію складно знайти, бо чомусь, хто знає, майже не діляться цим. Я це роблю для того, щоб вам було легше, щоб таким, як ми, допомогти, бо ми самі шукали, розумієте, де можна купити, за скільки, нам не хватало ні коштів, а нічого. В нас сім'я 5 душ, дуже багато людей. І теж така проблема була, що хочеться їсти і м'ясо, і рибу, і овочі купляти, і фрукти купляти, розумієте? Діти хочуть якогось солоденького. Де це брати, якщо у добові кошти, вони зовсім маленькі. І це ми все шукали, розшукали. Я знімаю відео, але замість того, щоб їх пересилати друг другу, наші такі ж українці мене там обсирають, бо кажуть, що таке неможливо. Друзі, я вас прошу, дивіться, беріть дитячий ось такий візочок, щоб ви могли затаритись, або кравчучку, всі ми знаємо, що таке кравчучка, така тілешка, да, на русском. І їжджайте по цих магазинах, по цих адресах, якщо ви живете у Стокгольмі, приїжджайте, затаритесь, да буде вам щастя. Дивіться, магазин називається Madducks. Він є на трьох остановках, я напишу на які. Дивіться, пральний порошок Ariel 99 крон, 4 літри. Це дуже крута ціна. Орхідея, хто любить квіти, 60 крон за квіточку. Кукурудза, 3 баночки великі по 340 грам за 20 крон, 3 штуки. Отакі солоденькі печива, 10 крон. Дивіться, миючий засіб для посуди, 45 крон за літр 50 мл. Я купляла за 65. Мед, це дуже добрий мед, ми його брали. Півлітра, натуральний мед, 30 крон коштує. Дивіться, оце можете перевести, вам Google скаже, що тут написано натуральний квітковий мед. Пакети для сміття 20 штук, 10 крон.
Я завжди беру цю олію по 20 крон. Я чекаю в цьому магазині, поки буде акція. І вона майже кожні 2-3 тижні я набираю собі по 10 бутилок отаких от цього масла. По 25 не беру. Завжди беру ці яйця. Вони коштують 20 штук 40 крон, але вони великі. Тому краще мені взяти 20 штук за 40 крон, аніж 30 штук маленьких теж за 40. Дивіться, в цьому магазині 50 крон 5 кіло картопля, але в іншому я взяла за 30 крон 5 кіло. Тому треба по цих магазинах їздити, щоб мати можливість зекономити і краще купити не картоплю по 50 крон, а по 30 і купити на залишені гроші червоної риби. 30 крон за кіло баклажанів. Бачите? Тепер дивіться, 70 крон за кіло ось такого сиру. Сир дуже смачний, я його беру постійно, беру наперед і майже по декілька кусків таких беру і залишаю собі, бо в мене велика сім'я. Муж на роботу збирається, я йому роблю бутерброди кожен будній день. От з такого сиру. Така рибка червона. Зараз вона 99 кілограм. Її можна знайти тут по 80. Коли ви будете їздити сюди регулярно, ви будете бачити, які ціни. Дивіться, 50 кронів рукавички. Дивіться, гречка коричнева, не зелена, коричнева смачна гречка. Я завжди її беру 800 грамів. 30 крон. Дивіться, сир моцарелла за 500 грамів 30 крон. Де ви таке бачили? Тут все добре зі сроками. Все добре. Дивіться, 30 крон. Молоко 10 крон літр, 1.5%, 1.5%. Таке молоко в ІКІ зараз 18 крон коштує. Дивіться далі. Йогурт Арла. Це доволі дорога марка. 15 крон за літр. Масло солодковершкове 500 грамів. Ви всі знаєте, що це дороге масло. Скільки воно коштує? 60 з чимось крон. Дивіться, 40 крон за 500 грамів. Оце масло. Тому, мої дорогенькі, приходимо з візочками. Дивіться. 4 пакуночки, 4 упаковочки, 15 кронів. Ось такі ось оціни. Це ціна тижня. До кінця цього тижня будуть такі ціни тут. Дивіться, мої дорогенькі, креветочки, хто полюбляє. Бачили, 170 грам без водички. 170 грам самого продукту. 30 крон. Ну, невже ви за 30 крон собі не купите баночку цих креветок? Це ж не 60 крон, не 70, не 70, не 50, це 30 крон. Дивіться, які ціни. Я завжди купляю от такі ось сосисон. Дивіться, тут кіло або трохи більше. Зараз подивимось. Тут кіло 50. Я їх кладу у морозилку, і вони в мене ніколи не спортяться, понімаєте? Розумієте, про що я вам кажу? Я надрізаю тако, і кожного разу, якщо я хочу їх подати на стіл, я їх відварюю і подаю. Так, прямо заморожені, кидаю водичку, варю 40 крон. Дуже смачні сосисони. Дивіться, мої дорогенькі, 500 грамів. Паста 7 кронів. Це ось такі бантики, метелики, так? І ось такі ось павутинки. Я вам що хочу сказати? Я взяла на спробу одну упаковку і думаю,
спробую, може вони розварюються, може вони якісь не такі, що вони такі дешеві. Ні, абсолютно нормальні, звичайні макарони, як із твердих сортів. Я вам рекомендую купляти отак і економити кошти ваші, розумієте? Дивіться, 5 штук мило кускове, 15 крон. Я купляла за 10. Ви ходіть і дивіться ціни, приходьте, дивіться, купляєте то, що вас влаштовує. На слідучу неділю будуть другі ціни. Дивіться, моцарела за кіло, тут кілограм, 50 кронів. 50 кронів за кіло. Я не знаю, що то таке, схоже на сметану. Пів літра. Дивіться, 25 кронів. Розумієте, які ціни? Ось, дивіться, дорогенькі. А ще тут ось такі акції завжди. 3,5 літрові пляшки молока, отакі 45 крон. 5 літрових, таких от красненьких, червоненьких, там 3%, 55 кронів, 5 літрових. А також 5 літрових, 1,5%, теж 55 кронів. Але сьогодні і до кінця тижня ось таке молоко по 10 крон. Червоненьке 3%, 15,50 зараз коштує. Дивіться, Сілідбенд, хто полюбляє його, я, наприклад, не дуже, то от 15 кронів вам чистота і свіжість. Також тут є у цьому магазині оцілякі такі дрібнички по 10 крон. Тут все, що ви можете собі уявити. Якісь м'ячики, якісь фоторамки, якісь пискуни, там, розчіски якісь. На. О, мій хлопчик захотів. Якась пляшечка для води, там, якісь пензлики, пенсили, там, таке, розумієте? Я тут взяла собі 2 харчових судочка, дивіться, якісь розноси, там губочки для посуди за 10 кронів. Якісь тряпочки, якісь мочалочки, таке. Розумієте? Свічки якісь там, якісь іграшки, карандаші які, таке. Також звертаю увагу на їх випічку, 10 кронів. Дивіться, 3 на 15. Це ж зовсім інші ціни, ніж в ІКО. А дуже часто тут буває дешевий хліб. Ось такі батони тут продають по 25 кронів. Зараз? Ні, зараз вони по 40. Але бувають тижні, коли вони реально стоять 25 кронів. Ось зараз такий 25 коштує. Такий хлібчина. Вони дуже смачні, до речі, оці хлібці. 25 кронів коштує. Ну і таке інше. Приходьте, дивіться, майте пользу. Такі хлібці, бачите, 25 кронів. Ну і такі ось. Дивіться, зараз це філе з бедреної частини коштує 70 крон за 800 грам. Я брала по 40 крон. Я ходжу кожен майже тиждень по декілька разів у ці магазини. Я собі набрала. Закинула в заморозку та маю собі не тільки пользу, а й економію, розумієте? І в мене вдома, ви можете подивитися, які в мене, що я знімала відео, що в мене в моїх морозилках. Бо дивіться, або навіть з такими цінами це набагато дешевше, аніж в ІКА, аніж в других магазинах Куб і так далі, і так далі. Дивіться, які ціни. Курча зараз 60 крон за кіло. Я купляла по 35. Я вам чесно кажу, в мене десь є фотографії. Я їх всі прикріплю сюди, щоб ви розуміли.
Також дивіться, субпродукти по 45 крон зараз, я брала по 30. Також запхала в свою морозилку. І вони там будуть лежати, аж допоки мені знадобляться. Розумієте? Дивіться, який восьминіг за 3-4 кіло 99 кронів. Ви скажіть, де ви знайдете такі ціни? Подивіться, які. Дивіться. Ну, скажіть мені, де ви знайдете такі ціни? Здоровенний просто. Або ж дивіться сюди. 800 грамів заморожена курка, 27 крон. В іншому магазину прямо зараз вона коштує 20 крон. Все залежить від того, де розташований магазин. Розумієте? А також дивіться сюди. Заморожені курячі гомілки. Так, 20 кронів за кіло. Тобто за пакет 20 крон. Нормально все зі сроками. Тому що пишуть мені гадості, що там сроки погані, не беріть, це спорчений товар, нічого подібного. Вже багато людей приїздить по моїй новинці і купляють тут продукти. Також дивіться, заморожена курка шведська, шведського виробництва, 30 кронів за кіло. Де ви знайдете такі ціни? Грецький горіх зараз тут коштує 100 кронів. Дивіться, які файні горішки. Де ви такі ціни побачите? Бувають, що і ці горіхи також коштують 100 крон за кіло, коли акція. Дивіться, конкретно цей Маддакс розположен на станції Хогдален. Хогдален. Ось на вуглі цього здання, цього будиночку. Ось дивіться, які в них зараз ціни. Це ціни тижня, бачите? Погано чути за бачити за сонце, ну, нічого. Незважаючи на те, що багато наших же українців мене обсирають, пишуть гадості всякі в коментарях, що це неможливо, за ці гроші неможливо це купити, я брешу і моїм батькам повинно бути за це стидно. Я все одно продовжу знімати такі ролики для того, щоб допомогти нормальним людям, які не повинні страждати через от таких нездорових, так скажемо, людей з обмеженими можливостями мізку мислити і так далі. Для того я буду далі і далі знімати ці інформаційні свої відео з усякою інформацією, яку мені удасться здобути десь, тільки для того, щоб допомогти нормальним нашим українцям, які не повинні страждати через тих, скажімо так, психічно нездорових людей. Тому, дорогенькі, дивіться ці ролики, беріть на увагу собі та йдіть по цих магазинах, по цих містах, і буде вам щастя. До побачення. Весь ЄС.